Благодійність і спортивний відпочинок. У Дніпрі влаштували заплив на каяках. Його учасники та учасниці зібрали кошти на допомогу дітям з аутизмом. До ініціативи долучилися 36 людей, у тому числі олімпійські чемпіони. Групи стартували з пляжу Сагайдак та Монастирського острова і рушили до фестивального причалу. Хореографиня Ксенія Кузнецова готується до свого першого в житті запливу на каяках. Каже, воду дуже любить, а гризти веслами у човні ніколи не пробувала. Вирішила підтримати благодійну ініціативу. Учасники й учасниці запливу збирали кошти для дітей з аутизмом. Дуже рада, що є можливість така поучаствувати. Я вважаю, це дуже крутий проєкт. Тобто все, що робиться в допомогу діткам, це все благі намірення, тому навіть це перший, мабуть, був посил поучаствувати, а там вже і спробувати. Ми хочемо показати обществу, наскільки важна, як актуальна проблема дітей з аутизмом. Ми хочемо, щоб государство звернуло увагу на даних дітей, щоб не вся відповідальність лежала на плечах батьків. Розмір благодійного внеску кожен визначав за бажанням. Місцевий клуб веслування для заходу каяки надав безкоштовно. Учасників розподілили на дві групи, що стартували з різних точок – Воронцовського пляжу та Монастирського острову. До того, як сісти у човен, усі проходять короткий інструктаж. Він дає можливість чоловіку з самого першого разу самому вже управляти каяком і постепенно, наробляючи таким образом опит, приходячи до нас із разу в раз, чоловік вже становиться іскушеним. До запливу долучилися представники IT-компаній, спортсмени, олімпійські чемпіони та молодь. Усього 36 людей. Така проблема існує по всьому світі, але в Україні ця проблема гостріше відчувається, тому що із-за нашої політичної ситуації, із-за економічного кризису, тобто этим детям кто-то должен помогать. И кто будет помогать, если каждый из нас об этом не задумается и не внесет свою лепту? Это очень здорово, и всегда с удовольствием поддерживаю эти проекты. И всегда с удовольствием хочу сказать слова благодарности людям, которые организовывают такое тяжелое и непростое время такие мероприятия. Обидві групи взяли курс на фестивальний причал. Там на них чекали підопічні дитячого благодійного фонду із сюрпризом. Це мозаїка, настояща мозаїка. Діти самі своїми пальчиками збирають ці мозаїки. Це теж мелка моторика, це теж вони розвивають пальчики, а це все мозок, це річ. Молодець, ти умничка. Знаєте, коли зараз ти гріб, і дітки тобі подарували ось таку пробку, так? Що це ще не зрозуміло, але так душу гріє. У підсумку вдалося зібрати близько 5000 гривень. Кошти витратять на матеріали для арт-терапії, що необхідна дітям з аутизмом. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.